Завершили розбирати завали зруйнованої багатоповерхівки у Дніпрі. Робота тривала майже 70 годин. За остаточними даними, загинули 45 людей, серед них 6 дітей. Зранку рятувальники дістали з-під завалів тіло дитини. Сьогодні у Дніпрі прощалися із загиблими. На цих кадрах Михайло Кореновський за роботою. Він виховав не одне покоління спортсменів. Того трагічного дня повернувся додому зі змагань. Його дружина з двома доньками пішла гуляти, а він мав до них долучитися, але зайшов ненадовго додому. Там Михайла удар і застав. Фото його родинної кухні облетіло весь світ. В останню путь головного тренера збірної Дніпропетровської області з боксу прийшли провести його учні, колеги, друзі, сусіди та багато небайдужих дніпрян. З Одеси приїхав його перший тренер. Згадував вихованця ще хлопчиком. Класний був пацан. І хуліган, і дуже дисциплінований, і дуже відповідальний в плані боксу, тренувань. На нього можна було завжди положитися. Кар'єра боксера на рингу не склалася. За два десятки років тому Михайло потрапив у катастрофу і зазнав серйозних травм. Після цього зайнявся тренерством. Його учень Артем Бірюков згадує, як він його наставляв та мотивував. Благодаря йому я став тим, ким зараз я є. Він завжди мене наставляв по житті, везив на соревнування, був моїм вторим отцом. Інших загиблих у трагедії ховали цього дня на різних кладовищах міста. На місці трагедії з пошукових робіт не зводили очей невтішні Микола та Оксана. Їхню дочку Катерину витягли з-під завалів через 20 годин після вибуху. Нині вона в реанімації. А от зятя та онука Микиту, якому ще не виповнився рік, знайшли у руїнах на четверту добу рятувальної операції. Онука якраз доставатимуть зараз. І зятя. Оце Росія знайшла Бандеру на Україні в Дніпрі. Якого завалило під тими плитами, і до сих пор не знайдуть. До цього не одривають. Будьте ви прокляті, росіяни, кацапи ви хрену відбили. Щоб ви всі виздихали, черті. Рятувальна операція тривала 69 годин. ДСНСники дістали з-під завалів тіла 15 загиблих, які наразі не ідентифікували. П'ятеро дітей залишилися сиротами. Трьома з них опікуватимуться родичі. Дві дитини близьких не мають. Тож про них у подальшому піклуватиметься держава. Юлія Віжан, Олександр Пронський, Дніпро, П'ятий канал. Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю і спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть та напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі.